Актор «Форсажу» Пол Вокер загинув, бо за кермом був Остап Ступка. Бля! Бля! Блін! Жорстко. Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті. Добрий вечір, країно! Це новий випуск новин від мінус першого. Сьогодні... А ніхто не... Ей! Ні. Це не таке, що? Не ведіться. Окей. Сьогодні зі мною в студії працює мій чоловік, єврейський хлопчик з Одеси, завдяки якому я знаходжусь у повній безпеці, бо у мене є що? Обріз. Да. А це, до речі, ніхрена не правда. А також дівчина, від якої у мене є дитина. І це факт того, що я мінімум один раз... Блядь. Воно ще, блядь, читати не вміє, розумієш? Мало того, що воно не обрізане, так воно ще й сліпе, розумієш? І це факт того, що як мінімум один раз вона мені дала. Мама Ріка. Все? А, далі я? Да, все, поїхали додому. Будеш давати мені... Пиздитись. Будеш давати мені другий раз. Підпишись на канал, щоб стало багато підписників, і мінус перший перестали кликати в гості таких, як Ваня Заєць та Костя Бігус. Сенсація! Стало відомо, що керамічні вініри, які поставила собі Світлана Лобода, були зроблені з унітазу, вкраденого в Бучі. Боже. Тож, якщо придивитись в неї на зубах, можна помітити черкаши. А ви злі, ребята, ви злі. Стас Баклан любить казати, театр починається з вішалки і легенько придушує себе. Вішалкою. Рок-зірки схильні робити дикуваті та небезпечні речі. Оззі Осборн на сцені відкусив голову кажану. Гурт Led Zeppelin викидав у вікно готелю ліжки та телевізори. Женя Галіч з Оторвальд пукнув в АТБ біля латка з дитячою їжею. Ось такий, блядь, полтавський рок-н-рол. А в нас вдома кожен день такий рок-н-рол, да? Да, я в ладошку пукаю. Давіду. Мою. Да. Да, хто кому. Сумні новини шоу-бізнесу. Алла Кудлай, Юрко Юрченко, Єль Кравчук. Вас так написано, блядь. Єль Кравчук. Йолка Кравчук, Оксана Білозір до сих пір не можуть побороти електрофорезозалежність. Ми якраз теж звідти тільки приїхали. Електрофорез – це моя тема, це я. Це треба дорости до таких жартів. Кварц, масаж. Кварцування, так. Да. Поліція заборонила вбивати Юрія Ткача, бо щоб обвести його труп, треба в'їбати завод з фарби. Юрчик, I love you. Вгонщика Олексія Мочанова, як сказав лікар, ржаве дніще. Все, на цьому все, розходимося. Причому це казав лор. Через рот подивився. Так, баскетбольний матч між командами Зубіло, Жашків та Залупа. Шишаки закінчився 2-1. Як прокоментували цей матч незадоволені глядачі, у наступний раз ведра, блядь, без ніч вішайте. Кінець цитати. Що все продніше пішло. Коли Володимир Остапчук бачить на годиннику 5:30, він думає, що іншу половину в нього забрала його дружина. Охоронці АТБ не бояться, що їх закенселять, бо і так щодня чують «Валера! Відміна!». Пса патрона атакувало глистове ДРГ, і він знешкодив їх, тершись об килим. Боже, ну це собачка, у нас теж є вдома. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка просить внести в прогноз погоди золотий дощ. Ваня Заєць! Дайте шуму! Або дощу. Добрий вечір, країно. Я знаходжусь біля замінованого одеського пляжу. Зараз ця какаха відпливе в сторону Турції і стане трохи безпечніше. Це я кажу про Труханова. Студія! Це хорошо.
Ваню, скажіть, це правда, що коли йшов по пляжу чоловік і кричав «кукуруза, кукуруза», ви впізнали свого першого сексуального партнера? А яка атмосфера зараз на одеському пляжі? Сьогодні сталося неочікуване, колеги. Люди зняли відео, як на пляж викинувся кит. В коментарях люди вже встигли написати «глянь, як розкабанів під час війни». І техніка Шивова, так? Тут дуже багато медуз з обличчям Микити Шевчука. Хоча Микита сподівався, що з'їбавшись до рашки, ніхто не дізнається, що він пару років тому пойобував морських істот. Студія, хочу нагадати, цей період, поки пляж не працював, вода стала кристально чиста. Тому медузи побачили, що живуть біля Одеси та з'їбалися в Анталію. Кажуть, що араби на Аркадії через замінований пляж стали ще більше почуватися тут, як вдома, та стрибають через міни з криками «Аллах Акбар!». Тільки що щойно поступила інформація, що саме засраність одеських пляжів є найбільшою мотивацією для наших військових повернути Крим вже цього літа. Студія, вам слово. По-больному, Сергій. Так, я тримався. Дякую. З нами на зв'язку була людина, яка більше любить коктейль поміцніше, тому обирає жорсткий анал на пляжі. Ваня Заєць. Так, ГУР повідомляє, що під час вибухів в Кремлі пожежа зробила Леніну депіляцію ніг. І залупи. А зараз на зв'язку людина, яка вирішила вкластись в Ютуб замість екофлоу та генератора, щоб охуїти з пройобу трішки пізніше. Костя Бігус. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з форуму по успіху Big Money Small Dicks. Я, до речі, проходжу по обом квотам. Треба сказати, що форум проходить в селищі міського типу Добровеличківська Кіровоградської області. Ось я бачу, що до АТБ підвезли трактором лафет, а це означає, що сцена для спікерів готова. Тому форум ось-ось стартує. Костю, скажіть, це правда, що на Курильці ви всім говорите, що ви в Ютубі так для душі, а взагалі-то в мене бізнес? Та хто відкриває форум? Як і всі подібні сільські двіжухи, відкриває дядя Жора. Він розповідає про все те, як він досяг свого грандіозного успіху. Мовчить тільки про те, чому він зараз в кедах з боулінгу. Це хороший лайфхак. Щойно я спілкувався з експертом з фінансів, який хуячить Рево з жовтим полосатиком. Він сказав, що, далі цитата, «Є більша тема зараз вкинути гривень 50-70 в Кінзбрідж для цієї баби в фіолетових лосинах, тому що це єбать яка короткострокова інвестиція в сьогоднішній вечірок». Також на форумі виступає Дмитро Гордон з лекцією про новітні технології. Бо цукерки, за його словами, це залупа та вчорашній день. А ось OnlyFans тема. Саме зараз він розповідає, як на лисині домалювати сосок та сфоткати так, щоб було схоже на груди Даші Астаф'євої. Що ти зрозумів на цьому форумі? Крім того, що дівчата в Тіндері одружуються або помирають швидше, ніж тебе хтось лайкне. Костя? Я зрозумів, щоб бути успішною людиною, треба думати як успішна людина. Я для себе обрав думати як Тім Кук. Тому вже замовив собі лубрикант та затиски для сосків. Можливо, з цим я в Comedy Room буду сильніше заходити. Костя, скажи, будь ласка, а хтось був з іноземних гостей, крім Вані Люленова та діда з довбойобською зачіскою, який каже «Бля, буду я Борис Джонсон». Тут виступав Роберт Кіосакі, в якому пізніше впізнали Андрія Лузана. І не може Роберт Кіосакі шукати поглядом Колю Зарянова, коли ніхуя в нього не заходить. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був No Name, який поїде додому на BMW X5, а я, їбать зірка, просто викличу уклон. Тільки комфорт. Бізнес. I'm sorry. На сьогодні це всі новини на мінус першому. Зі мною в студії працювала людина, яка вчилась виховувати дитину на Стасі Шурінці. Мама Ріка. Сука. Ах ти гнида. А чого гнида? Нормально. Що є, то є бекграунд. А також людина, яка буває на мінус першому так часто, що я вже замислююсь над тим, щоб усиновити Андрія Бережко та Костю Бігуса, щоб він частіше бував вдома. Сергій Середа. Підписуйся на канал і ти дізнаєшся, що ми відправили на Євробачення чорношкірого, щоб ніхто не казав, що наша біла чистокровна нація – це нацисти. І дуже круто, що це каже єврей. Слава Україні! Героям слава! До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні! Я в цьому сезоні вже був один раз, і мені здається, що цього разу смішніші жарти. Кайф. Да, ну круто, мені все сподобалось. Так, а це куди ми говоримо? Можна? В стакан. Кажи сюди, там камера. Ні, ну що, тут камера, да? Да. Я тобі потім покажу, де камера дома, окей? Це повне говно. Кайф, дякую. Пау, пау, пау.